Друзі, ви ще не отримали землю у 24-му році. Добрий день. Це трошки так з юмором. І без юмора, дивіться. Зараз буде вставлена стаття уже ATC-TV. До цього була стаття від 24-го каналу. По отриманню землі військовослужбовцями, родинами. Першочергові ці люди. Роздивіться, який планчик треба підготувати. Яку заявочку треба підготувати. Як підійти до питання. Чи бути на сесії, чи не бути. Тобто, почитайте ще раз, пройдіться, перечитайте статтю, я вставлю це відео в допис. Трошки радість є того, що команда «Земагро» той самої роботи займається, просто зараз потужніше воно пішло, коли команда журналістів підтримує, коли вивчається питання, коли доповідає, що є отримання, отримують хлопці, ви отримуєте. І ви отримуєте, повивчайте ці статті, отримуйте, що не зрозуміло, питайте в нас. Доповідач Сіяниця, отримуйте землю у 24-му році.